Шановні вболівальники, вітаємо вас на матчі Вамоса та Штурма. Штурм 2. Заключний матч чемпіонату першої ліги, чемпіонату ХФЛ. Вамос грає зі Штурм 2. Ну і завтра Штурм 2 вже дебютує відповідно в кубку осінньому під гідою ХФЛ. Нагадаю, що Штурм у нас в групі з Hells Group, з Дніпро 04 та відповідно з Нікосом. Ну давайте по складу. Вамос в жовтій формі, Штурм в зеленій, звичній для себе. Номінальні господарі Вамос. Почнемо саме з команди Вамос. 13-й номер Бедиго Віляс. Данюк Олександр 5-й, Друкаренко Олексій 14-й, Кашпирко Артем 21-й, Малецький Роман 10-й, Наконечний Андрій 4-й, Парницький Денис 7-й, Приходько Владислав 23-й, Сахма Віктор 16-й, Суворов Олександр 20-й, Якименко Олександр 8-й, Яценко Ярослав номер 6 і Постернак Володимир номер 77-й. У такому складі Вамос на гру проти Штурм 2. Йдемо по Штурм 2. Власенко Артем, голкіпер команди, перший номер. Василець В'ячеслав, 33-й. Ганжа Дмитро, 19-й. Гриненко Арсеній, 55-й. Кравець Іван, 4-й. Марченко Сергій, 2-й. Мельников Богдан, 17-й. Мельничук Сергій, 2-й. Немеревець В'ячеслав, 11-й. Скачко Михайло, 88-й. Фельбаба Микола, 94-й. Ходунов Олексій, номер 20. У такому складі Штурм 2 на гру проти Вамоса. Давайте заглянемо ще в турнірну таблицю, як там йдуть справи у обох колективів. Почнемо з Вамоса, тобто за що фактично команди борються в цьому останньому турі. Ну і які теоретичні шанси відповідно піднятися у обох команд. Якщо дивитися, Вамос у нас на 10-му місці. Зі Штурм 2 якраз вони сусіди в турнірній таблиці. І у випадку перемоги вони можуть обійти. Саме Штурм 2 зайняти 9-те місце. Штурм 2 теоретично може також піднятися. Тому перемога потрібна обом колективам. Як буде, давайте дивитися за грою. Штурм зараз розігрує. В центрі Фельбаба. Той вперед. Передача Власенко. Артем перший на виході. Ми бачимо, що потрохи знову дощ у нас починає підсилюватись. Вамо з м'ячем. Приходько в дотик. Дуркаренко пробиває. Момент у Парницького. Ну і той в офсайді. Боротьба в центрі. Малецький не вдається прийняти в цьому епізоді. І другий номер Штурма спокійно вибиває м'яч на аут. Кидання з бокової Вамос буде виконувати. Внизу.
Вама з м'ячем, атакує лівим флангом. І вкидання за боковою. Малецький туди в карний майданчик, вибиває захисник штурма. Ну тут повинен спокійно голкіпер Вамаса, Ковальов Олександр. На партнера помиляється. Мельников. Мельников праворуч. Атакує штурм і положення поза грою. Штрафний удар Ламас буде виконувати, передача вперед. Боротьба тут Парницький. Приходько на підбиранні. Парницький праворуч, Данюк. Вирізає вперед тут. Підбирання за гравцями. Кидає з бокової на користь штурма. Вільний удар в цьому епізоді. Немировець. Василець В'ячеслав фолить. Парницький біля м'яча. Конає простріл в карний майданчик. Захищається штурм. На газоні гравець Вамаса. І сподіваємося, що все буде добре. Там, здається, Якименко Олександр зазнав пошкодження. Кидання з бокової. Штурм 2 виконує. Боротьба. Ти вперед. Яценко пробиває здалеку і спокійно Артем Власенко забирає до рук. Ламос розігрує на своїй половині поля. Не поспішно. Передача ліворуч. Суворов. Наконечний. Наконечний. Довга передача вперед на Парницького. Парницький в карному майданчику. Простріл. Малецький. Пробиває. Заблоковано. Якименко там боротьба. Конечний вирізає праворуч. Парницький в карному майданчику. Ну і вдава там грає. Захисник штурма. Відбуваються гості.
Вкидання за бокової, господарі. Данюк кидає вперед. Наконечний. Малецький. Ну, зараз Власенко переводить на кутовий після удару гравця Вамоса. Хороший момент. Подача невдало. Малецький виконує цю подачу. Передача праворуч. Штурм розігрує. Переведення і Суворов вибиває на аут. Thank you.
штурм буде вкидати аут. Приходько проти нього Фельбаба. Переведення на партнера. Друкаренко праворуч. Захищається штурм 2. І Андрій Наконечний просто вибуває туди далеко за межі поля. Вкидання за боковою на користь штурма. Штурм розігрує. Мельников. Партнера той далі праворуч. Подача вперед. Якименко на випередження. Рибав в центрі. Яценко. Яценко розвертається. Грає вперед. Підбирання за штурмом. Кучерявенко грає вперед. Перехоплення Вамаса, Данюк. Праворуч. Ну і тут спокійно Ганжа Дмитро. Починає атаку Василець. Праворуч на партнера. Василець прокидає суперника. Передача на Мельникова моменту. Штурм 2 можна забивати. Мельников, стійка! Рятує стійка зараз Вамос. Ну і Богдан Мельников вийшов віч навіч на побачення. Чудово розіграли штурм цю атаку. Ганжа. Партнера Приходько відпрацьовує в захисті. Допомагає йому Наконечний. Фельбаба. Брання Парницький. І вкидання за боковою. Ганжа вкидає на партнера, штурм розігрує аут. На своїй половині поля Ласенко включає голкіпера. Той ліворуч. Довга передача вперед. І Ковальов забирає в руки. Той на Суворова. Наконечний. Штурм захищається. Фельбаба. Втрата м'яча. Приходько на перехопленні. Тут Ганжа допомагає партнеру. Ганжа. Боротьба проти Приходька. Приходько на Якименка. Якименко переводить праворуч. Фельбаба на випередження. Відповідь штурма. Лімфанго пробігає. 20-й номер. Передача на Мельникова. Мельников сам з м'ячем. Ходить в карний майданчик.
Данюк, гра вперед. Малецький на партнера, Друкаренко лівим флангом набігає. Простріл, Васенко забирає в руки. Василець на партнера, розіграш, передача праворуч, Мельников, Мельников центр, помилка при передачі, Яценко допомагає партнерам, Суворов просто туди вперед, Сакма скидає, Васенко на виході, вибиває м'яч. За межі поля. І фол в цьому епізоді, штрафний удар. Анжар зіграє з партнером, Марченко праворуч. Фельбава. Фельбава на Марченка, Марченко включає лівим флангом. Анжа, дотик на партнера, Ходунов приймає. Анжа. Анжа ліворуч, передача, немає офсайду. Ходунов пробиває. Ковальов парирує, добивання від штурма, момент. Яценко розряджає таку ситуацію, вибиває м'яч на аут. Хороший момент у штурма. Ковальов на Суворова, той грає далі. Кидає за боковою, Яценко, помилка. Передача праворуч, штурм атакує. Дотик на забігання Мельникова, не проходить, і Суворов просто туди на половину поля суперника вибиває м'яч. Уведення за боковою, аут. І наконечний нічого не придумає, вибиває ще на один аут. Суворовна наконечно розігрують між собою гравці Вамоса.
Вамос кидає аут. І відзахищалися штурм в цьому епізоді. Малецький, ще одне вкидання. Яценко, і м'яч виходить за межі поля. Власенко розіграє з Марченко. На своїй половині поля штурм не поспішає. Переведення вперед. Можна грати. Суворов на партнера. Довга передача вперед. Перехоплення Вамаса не вдається і штрафний в цьому епізоді. Василець буде виконувати штрафний. В'ячеслав залишає все-таки на Марченка. Той грає праворуч на свого партнера. Вперед. І вкидання за боковий штурм на половині поля Вамаса заробляють. Кидання за боковою, боротьба в карному майданчику. Яценко зараз ледь не привіз тут момент на свої ворота. Підбирання за штурмом, удар! Не влучає в цьому епізоді гравець штурма, але Ярослав Яценко помилився біля своїх воріт. Почав обігрувати декількох гравців і в підсумку втрата м'яча. Гравці штурма мали момент, пробивали і повз ворота. Суворов, довга передача вперед. Фельбаба. На партнера, на конечний залишає Суворову. Суворов вперед. Боротьба. Скидка, Власенко з м'ячем. Що, багато боротьби в таймі першому. Ми бачимо, були моменти. Хороший момент Мельникова, вихід віч на віч. Тоді штанга врятувала. Зараз відповідь Вамаса. Яценко. Сам іде. Там чудово Мельников повертається і фолить Ярослав. Фельбава. Приходько на Яценка. Яценко грає ліворуч. Марченко підключає партнера. Боротьба в центрі. Суворов її виграє. Праворуч Данюк. Передача в дотик на Парницького. Парницький правим флангом. І там вдало відіграє 77-й номер штурма від воріт. Менше 5 хвилин до завершення першого тайму. Нулі поки що на табло у матчі Штурм 2 та Вамаса відповідно. Передача вперед, тут Приходько. Ще одна передача, не вдала.
Кидає з бокової, штурм 2 буде виконувати. Фальбаба, можна грати ліворуч. Підключає партнера, передача невдала і в підсумку втрата. Боротьба біля карного майданчика Ламоса. Анже. Дмитро навіше туди в карний майданчик. Простріл Ковальов. Перший на виході. Забирає голкіпер Ламоса. Момент. Власенко. І заробляє Ламос наприкінці першого тайму. Кутовий. Ну і перше там у нас відіграно 0-0 матчі Вамас Штурм 2. Повертаємось до другого тайму. Вамас розігрує з центру. Ну і нулі на табло після першої половини зустрічі. Приходько на Суворова. Суворов далі. Англійську ключі. Суворов на Якименка, Якименко далі. Кошку з'єднала. Зараз пощу. Блять. Вона просто сидить. Я радий. Як ти давай знаєш? Кидання за бокової. Ламос виконує. Суворов. Олександр вперед. Ну і відворіт. Дача штурму розігрує. На своїй половині поля не поспішно гості розігрують. Вперед на Фельбабу. Фельбаба проти Приходько. Приходько виграє боротьбу. Грає на Малецького. Малецький. Роман йде сам. Перехоплення. Ганжа. Підбирання за Ламосом. Приходько знову. Грає ліворуч на цей раз. Підключає Якименко. Олександр лівим флангом. Такує Ламос. І чудово зараз відіграє Марченко. Підбирання Суворов. Простріл карний майданчик. І кутовий удар заробляє Ламос. Стандарт. Будуть господарі подавати. Ha ha ha!
Малецький, подача! Уху, зараз хороша подача. Власенко переводить на кутовий, закручував навіть туди в дальній під поперечку. Тача, удар, вище воріт. Соро пробивав, чи, якщо не помиляюсь, саме він. Так і є, Олександр, 20-й номер. Підбирання за Вамосом. Приходько, удар! Власенко парирує. Ганжа, потрібно вибивати зараз. Друга хвиля атаки, Якименко на підбиранні. Той на Суворова, наконечний, обігрується з центрбеки Вамоса. І вище воріт. Від воріт штурм 2 буде вводити. Суворов, передача вперед на Яценка. Яценко проти Марченка. Там другий номер штурма. Власенко вибиває далеко за межі поля, вкидання за бокової. Передача вперед. Конечний просто розряджає, грає туди далеко, на половину поля штурма. Василець ліворуч. Яценко. Яценко ліворуч. Малецький. Малецький пробиває. Вище воріт. Не вдається удар в цьому епізоді у Романа. Штрафний удар. Штурм виконує. Проведення Малецький ледь не перехопив. Марченко. Передача вперед на партнера. Там перший захисник Вамоса. Ковальов забирає. Голкіпер
Ламаса вкидає ліворуч. Суворов. Той на Приходька. Приходька ліворуч. Підключає Олександра Суворова. Суворов лівим флангом набирає хід. Підключає Кименка. Лама з м'ячем, Суворов починає нову атаку. Суворов на підбиранні. Загружає туди вперед, в карний майданчик, штурм захищається. І той штурма, ну тут вдало грає. Захисник Беди Гавіляс вибиває м'яч на аут. Ковальов забирає на виході голкіпер Вамоса. Кидає вперед. Суворов. Той на Малецького. Малецький. Довге переведення вперед. Тут перший на випередження Марченко. І Ковальов буде починати нову атаку Вамоса. Thank you.
Штрафний на користь Штурм 2. Марченко. Довга передача вперед. Там Мельников забігав в карний майданчик. Мельников. І кутовий удар. Штурм заробляє. Дорання, удар. Він захищався Вамос. Ну і фол. Штрафний удар в цьому епізоді фіксує арбітр. Штурм з м'ячем. Марченко. Передача вперед, Суворов. Наконечний на Суворова. Суворов йде сам. Передача вперед. Мельников. Мельников правим флангом атакує. Передача на Васильця, не проходить Малецький, Приходько, Малецький, Анжафовит, і це штрафний удар. Суворов біля м'яча. Передача вперед і відворіт. Так от. Штурм з м'ячем. На своїй повні поля розігрують. Передача вперед, Приходько, Малецький. Перехоплення Вамоса. Яценко. Можна пробивати. Заборився з ударом. Кравець. Василець. В'ячеслав набирає хід в центрі. Фулить проти нього Друкаренко. Хоча показує, що зіграв. Плече в плече, мовляв. Але штрафний. Арбітр з його трактовкою не погоджується. Скачков буде виконувати штрафний навіс. Тут Марченко пробиває з льоту і відворіт.
Суворов. Олександр з м'ячем. 22 хвилина другого тайму. Нагадаю, що 2 по 40 ми граємо. Тобто трішки більше 18 хвилин до завершення матчу. Ну і вкидання за бокової буде виконувати Вамос. Продача вперед. Забирає. Голкіпер штурма починає нову атаку. Ліворуч Кравець. Той в дотик на партнера. Наконечний розряджає ситуацію. Парницький ставить корпус, але перед цим знаходився в офсайді. Андрій Наконечний залишає футбольне поле, замість нього Олександр Данюк. Продача праворуч, Марченко, дотик центр. Там один приймає Чурявенко. Кравець, Фальбаба, Власенко вибиває вперед, не точно, і за боковою. Трішки більше 15 хвилин до завершення матчу. Вамос буде вкидати аут. Суворов. Той на Приходько. Приходько ліворуч. Підключає партнер лівим флангом. Кашпирко. Артем намагався розіграти з партнером. Не проходиться передача. Відповідь штурма правим флангом. Простріл на місці Ковальов. Мадигов. Довга передача вперед. Захисники штурма вибивають на аут. Лівим флангом. Вамос атакував і занадто невдало високо пробиває Малецький від воріт. Штурм розіграє. Вільний удар. Помилка. Тут же пресинг високий від Вамоса. Кашпирко. Артем навішав карний майданчик. І ніхто з партнерів не вдається замкнути цей простріл.
Штурм з м'ячем. Мальников. Вибиває Суворов. Надійно в захисті Вамос. Ну і сьогодні поки що бачимо, що всі намагання в атаці, захисники нівелюють. Тут Мальников. Суворов вибиває. Друга хвиля атаки, Скачков. Намагався загрузити партнера, не вдається. Фольбаба. Фольбаба грає праворуч. Переведення вперед. Тут Мельникову не вдається на перехопленні. Кашпирко. Обіграв з партнером. Ганжа. Багато боротьби ми з вами бачимо. Марченко. І цей помиляється Сергій вже при передачі. На Скачкова передача не точна. І ще одна заміна. Заміна у складі Вамоса. Парницький Денис залишає футбольне поле. Замість нього Сакма Віктор, 16-й номер, з'являється на футбольному полі. Що на останні 10 хвилин випускає тренерський штаб Вамоса Віктора. Ну і будемо дивитися, до яких змін це призведе. Малецький пробиває. Власенко спокійно забирає в руки. Яценко, передача вперед, момент Вамоса, можна зараз забивати. Ну і яку нагоду втрачає 21-й номер, Кашпирко Артем. Ну і Власенко ще зазнав пошкодження. Лама з м'ячем, Яценко. Передача ліворуч, Дуркаренко. Усі можна пробивати, Дуркаренко пробиває, Власенко забирає в руки. Малецький. Ну і спокійно Власенко забирає в руки. Ну і нагадаю, що у нас ще одна гра. Фенікс проти ІЗІ. Матч другого туру Кубка осіннього ФФЛ. Ну і будемо дивитися, як обидві команди зіграють. В першому турі обидві поступилися. Фенікс поступився 8-2 зміні, а команда ІЗІ поступилася 0-3 Ігнісу.
Ну, їхня зміна, нагадаю, завтра, безперечно, центральний матч ігрового дня в Кубку. 19.00. Пряма трансляція на каналі Diamond League. Ну і загалом завтра 6 поєдинків. Цікаві матчі в чемпіонаті, цікаві матчі Кубка. Тому повноцінний ігровий день у чемпіонаті КФЛ. Нуркаренко. Суворов вперед. Суворов, Приходько. Ковальов забирає в руки. Суворов, довга передача вперед, праворуч. Підключає партнера, Данюк. І вкидання за боковий аут. Шість хвилин до завершення матчу. 0-0 в матчі Вамоса та Штурм 2. Поки що голів ми з вами не побачили. Кашпирко не зачепився за м'яч. Якименко обрізав свою команду. Зараз м'яч відверто зрізався. І вкидання за боковою. Удар вище воріт. Давно Штурм не загрожував воротам Вамоса, і зараз ми з вами побачили цей удар. Вамос розіграв дворіт на своїй повні поля. Суворов ліворуч на Друкаренка, Друкаренка на Суворова. Той на свого кіпера Ковальов. Суворов розвертається, пресингує гравець Штурма. Зараз вони не придумати самому собі проблему. Передача на Яценка. Яценко набирає хід. Включає партнера праворуч. Данюк. І тут чудово грає Штурм в захисті. І м'яч вилітає на аут. Кидання за боковою Вамос виконує. Передача вперед Мельнику. Фух, зараз не вдалося Богдану перейняти. Якби насправді зумів обробити цю передачу, могло бути небезпечно. Оценко. Приходько пробиває. Ну і зараз м'яч з рикошетом вилітає на кутовий. Якби влучив стір воріт, було дуже небезпечно. Голкіпер Штурма, я думаю, не реагував би. Це рикошет був несподіваним.
Подача. Штурм захищався. Боротьба біля карного майданчика штурма. Данюк. Гра вперед. Ну, штрафний арбітр фіксує в попередньому епізоді. Повертає трішки раніше цей епізод і показує, що потрібно розіграти з землі, тобто штрафний удар. Не аут, а штрафний. Розіграли вже штурм з м'ячем. Передача вперед не проходить. Ще один момент. Удар штурма. Ковальов на місці. На місці зараз голкіпер Вамоса. Чудово реагує. Стандарт у Вамоса, і зараз хороша нагода насправді вирвати перемогу в нічийному поки що матчі, як ми з вами бачимо. Подача. Відбувається штурм. Ще одна передача і забирає Власенко до рук м'яч. Проведення там Мельников проти Бідігова вів боротьбу і Ковальов перший на м'ячі вибиває за межі поля. Одна з останніх нагод нашого матчу. Зараз штрафний у штурма. Подача. Боротьба. Відбувається Вамос. Ну і все. Матч завершено 0-0 у матчі Вамос та Штурм 2.